Біфрен. Спокій за ясної голови. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк приєднується до нашого ефіру. Пані Наталю, добрий день. Слава Україні, вітаю. Героям слава. В пабліках буквально кілька хвилин тому пролетіла новина про те, що чергові вибухи на Антонівському мосту сталися. Що ви нам можете про це сказати, підтвердити або, можливо, спростувати цю інформацію? Я розумію, як всі чекають феєричних новин, але все ж таки нагадаю, що знаходимося ми в умовах гібридної війни, тому не кожній публікації можна одразу вірити. Треба включати критичне мислення і усвідомлювати, що коли окупанти намагаються створити певну картину, вони можуть використовувати в тому числі і певні спецефекти. Так, ми тримаємо вогневий контроль над територією, де пролягають логістичні маршрути, але все ж таки ми ніколи не б'ємо по цивільному населенню. То треба усвідомлювати момент, що якщо ворог обкладає свою військову техніку і військові вантажі цивільним населенням, цивільним автотранспортом для того, щоб видати картинку потім атаки Збройних сил України на цивільне населення, ми не беремо участь в таких акціях. У нас дуже добре налаштоване отримання інформації, що як вони задумують для того, щоб не потрапити на такі їх маніпуляції. Тому дочекайтесь, будь ласка, від нас офіційних повідомлень, що стосуються подібних вибухів. Напередодні президент Володимир Зеленський сказав про те, що росіяни не збираються виходити із Херсона, і усі ці їхні перевезення так званої влади і частини військових на лівий берег – це все маніпуляція, це спроба обману Збройних сил України. Що вам ще відомо про цей обман, до чого окупанти готуються і як намагаються провести Збройні сили України? Ми так само говорили і розкривали ці наміри з самого початку. Треба усвідомлювати, що окупантів на ще окупованій частині Херсонщини досить багато. Там підтягнуті були дуже великі резерви і сили ще перед тим, як вони готувалися отримати від нас певний контрнаступ, якого вони дуже чекали, приглядалися, потім отримали удар по Харківщині і трошки розгубилися. Але сили залишалися на півдні. Тому вони переформатовують підрозділи, вони переформатовують свою оборону, але вони не полишають повністю правий берег. Вони укріплюють оборону обласного центру, вони розташовують людей в цивільному по домівках по Херсону. Для того, щоб потім використовувати це для картинки вуличних боїв, атаки сил оборони на мирне населення, про яке вони нібито потурбувались, вивезши його в евакуацію, яка насправді є депортацією. Але водночас вони укріплюють лівий берег, що говорить про те, що вони свідомі, що правий втримати їм навряд чи вдасться. Тому ми бачимо багатоетапну оборону, яку вони облаштовують, і усвідомлюємо, що такий ляпас, як втрата Херсону, після втрати Москви, після втрати Зміїного, на півдні це буде вже такий удар під дих, розумієте, який їх вже може звалити з ніг досить суттєво. Ну от з одного боку вони облаштовують укріплення на лівому березі, а з іншого розповідають про підрив Каховської ГЕС. Ну, звісно, обвинувачуючи в цьому Україну, але ми ж розуміємо, як це у них працює. То що відбувається, по-перше, на Каховській ГЕС, а по-друге, оті укріплення на лівому березі, які вони будують, вони за лінією, яку може затопити у випадку підриву ГЕС, чи ні? Вони мінують просто лівий берег, тобто вони готуються до того, що ми можемо форсувати його, а значить вони усвідомлюють, що можуть бути атаковані з цього напрямку. Тим не менш, вони укріплення будують якраз там, де може бути гіпотетичний розлив запасів води, які підуть на вивільнення у випадку підриву дамби. Крім того, підрив самої дамби, треба розуміти і усвідомлювати, він передбачає
дуже суттєвий підхід, тому що коли будувалась така суттєва і значуща гідроспоруда, вона, звісно, передбачала також і імовірні впливи на неї, зокрема і природного характеру. Якщо якесь стихійне лихо, типу потужного урагану або блискавка, або удар якийсь потужний техногенний, вона мала встояти. Тому просто підірвати її за допомогою вибухівки в одній автівці – це не так просто. Вона має свої системи захисту, які можуть спрацювати і не дати одразу такого глобального техногенного ефекту катастрофи. Але все ж таки ми розуміємо, що відчай, до якого доведений ворог, може спровокувати дуже потужні наслідки такої катастрофи. Тому ми готові до будь-якого розвитку подій, зокрема і з людьми проговорено, де вони мають опинитися у випадку такої загрози, де вони можуть розташовуватися, щоб не бути ушкодженими цими наслідками техногенної катастрофи. А те, що вони вивозять людей, окупанти вивозять людей саме на лівий берег, туди, куди провокуються і ця катастрофа, в принципі, спрямована буде, то це говорить ще раз про блеф, про те, що це знов маніпуляції і шантаж. Угу. Зрозуміло. Дякую вам дуже за роз'яснення. Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку. Ну а далі випуск новини. Передаю слово Олені Фроляк.